Столи, укриті доларами, пачки купюр, рейди правоохоронців у медичних закладах і, як наслідок, нові корупційні кейси. Які статки мають представники МСЕК і навіть прості лікарі? Як довго накопичували вони на десятки квартир і земельних ділянок, елітні автівки та коштовності? Усе це з'ясовувала наша кореспондентка Ніна Коломієць. В її матеріалі і про ще один важливий момент – силу журналістського звернення, як і будь-кого з громадян, до антикорупційних органів. Дивіться наше розслідування. Мішки з грішми, колекція ювелірних прикрас, а ще паспорт Росії у сина. Майже півмільйона доларів незадекларованої готівки днями знайшли правоохоронці в очільниці Миколаївської обласної медико-соціальної експертної комісії. За даними СБУ, посадовиця заробляла на ухилянтах. Наступного дня після обшуків ідемо спілкуватися з керівницею МСЕК. Перед тим, як нас побачили, зачинили на ключі двері. Доброго дня, я перепрошую. Ну, я ж знаю, що ви там всередині. Де ми ще когось пошукаємо? Кабінет головної лікарки замкнений, але від роботи вона не відсторонена. А вона взагалі була сьогодні на робочій? Так, вона була, проводила совіщання. А дехто з працівників, схоже, готовий застосувати силу, аби уникнути спілкування з журналістами. Без коментарів. Будь ласка. Ну, чекайте, будь ласка. Не штовхайте мене. Я працюю з документами секретними, будь ласка. Працювати із секретними документами МСЕКам лишилося недовго. Численні порушення роботи комісії стали головною темою засідання РНБО цього тижня. Система МСЕК має бути ліквідована. Повинна бути і персональна відповідальність та кадрові рішення. Кадрові рішення не забарилися. Було прийнято рішення звільнити голову центральної МСЕК з державного закладу, звільнити два профільних науково-дослідних інституту, керівників двох профільних науково-дослідних інститутів, які перебувають в сфері підпорядкування Міністерства охорони здоров'я в Дніпрі і в Вінниці. Плюс ми звільнили двох працівників Міністерства охорони здоров'я, відповідних структурних підрозділів. Після скандалу з очільницею Хмельницької МСЕК Тетяною Крупою, якої незадекларованою готівкою була забита вся квартира, під прицілом суспільства опинилися статки і її колег з інших областей. Виявилося, дехто навіть у декларації відверто зазначає, володіє купою квартир, будинків, земельних ділянок та дорогими авто. Під Вінницькою обласною МСЕК кілька елітних електромобілів. Вартість кожного вимірюється у десятках тисяч доларів. Таке авто вказала у своїй декларації очільниця комісії Юлія Даниленко. Має ще один новенький позашляховик, а також великий будинок, квартиру із десяток земельних ділянок, нежитлове приміщення. Окрім цього, веде підприємницьку діяльність. Доброго дня. Добре. Підкажіть, я можу поспілкуватися з Юлією Анатоліївною? Її запросили сюди, в облраду. Вона буквально вирозминулась 3 хвилини. Пане Вікторе, так? Так. У співбесіднику впізнаємо терапевта МСЕК Віктора Власюка, теж любителя дорогих авто і нерухомості. Крім основної роботи в комісії, має власний бізнес. В його декларації – елітний електромобіль. Ще два записані на дружину-пенсіонерку. Також у чоловіка 3 будинки з десяток квартир, стільки само земельних ділянок і 2 нежитлові приміщення. Підкажіть, будь ласка, з вами я можу поспілкуватися? Можемо, так само, зараз. Давайте знайдемо зараз місце. Дивіться, ми не можемо покинути людей, з вами спілкуватись. Поки лікар на прийомі, спілкуємося з відвідувачами. Олена переоформлює інвалідність своєму 18-річному сину. З дитячої на дорослу, каже, від рішення комісії залежить, чи зможе отримувати дорогі ліки від держави. І в нього язвені коліт кишечника і дуже дорогі препарати. І ми до 18 років нам по рецептам видавали, наприклад. А зараз кажуть, не знаю, чи буду так видавати. От, наприклад, я його одна виховую. Мені дуже тяжко пити ці препарати. У Олега був інсульт. Тривале лікування, реабілітація. Йому досі важко ходити і говорити. Але у встановленні інвалідності чоловіку відмовили. Ще хронічний інсульт в головному мозку. Обласна комісія визнала здоров'я. Ну, це друге повторно. Відмова пішла. Зараз банкомат зразу на війну. Соціальне здоров'я я не знаю. Тим часом до нас підходить колега лікаря багатія. І з мене будуть спілкуватися. Це його персональна відповідь через вас?
після нашого звернення можливі порушення працівників МСЕК шукатимуть фахівці Нацагентства із запобігання корупції. Національне агентство відпрацьовує 800 повних перевірок. Серед них є і члени, і голови лікарських комісій. Іншим же способом потрапити в поле зору Національного агентства є якраз і звернення, журналістські розслідування, в тому числі звернення громадян. У Міністерстві охорони здоров'я ще одне радикальне рішення. До кінця цього тижня ми приймемо розпорядження Кабінету міністрів України, яке в нас ліквідує центральну МСЕК. Саме цей орган, Центральна медико-соціальна експертна комісія, виносив остаточне рішення у спірних питаннях щодо інвалідності. В Офісі генпрокурора кажуть, члени цієї комісії здебільшого ставали на бік своїх колег. З початку повномасштабного вторгнення до центральної МСЕК було скеровано понад 18 тисяч медико-експертних справ. У понад 1500 таких справ наразі триває перевірка. 66 прийнято рішення про їх скасування. І відтак посадовим особам МСЕК, які ухвалювали такі рішення, повідомлено про підозру. Але більше 16 тисяч таких справ залишено в силі центральним МСЕК. Попри те, що вони були вилучені в межах кримінальних проваджень щодо організації схем ухилення від мобілізації. Не можна скидати все, зокрема, на медицину і на МСЕК. Це Луцьк, Волинська обласна МСЕК. Ви зараз маєте чорнобильську групу, так? Так, чорнобильську. Ковтання, жування. Ні, ковтати тяжко. Нині деякі засідання комісії відбуваються під наглядом правоохоронців. Служба безпеки буває присутня на комісії, але сьогодні у нас, наприклад, Чорнобиль, тим, ну, вони дивляться на 25, 50, 25, 60 чоловічої статі. Василь Тимощук головує УМСЕК ось уже понад 20 років. Нещодавно, розповідає, потрапив під перевірку правоохоронців через декларацію. У ній записав аж пів сотні об'єктів нерухомості. Що це за 50 об'єктів? Я не знаю, розумієте? Правоохоронні органи перерахували, то 22 знайшли тільки. У власності пана Тимощука, згідно з документом, найбільше земельних ділянок. Кілька будинків, телятники, свинарник, склади та швейні цехи. Переважно у його рідному селі Олешків на Франківщині. Я успадкував паї по родині. Мамин паїв там, так далі, так далі. То є то, що 6 чи 7. І плюс там ділянок є, наприклад, 25%, 50%. Це не все разом. Це городи називається. Бо якби не вписав проблема, вписав так само проблема. Тотальна цифровізація і кластерні лікарні замість МСЕК. Такі зміни анонсують у Міністерстві охорони здоров'я. Орієнтуватимуться на досвід Естонії та Німеччини. Рішення про встановлення інвалідності медики ухвалюватимуть на підставі даних з електронної системи охорони здоров'я. Усе, щоб хабарникам було все складніше, а пацієнтам легше. Завершити реформу мають уже до кінця року. Ніна Коломієць, Єлизавета Кротик, Сніжана Судорук, Юлія Корчевська. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».